Так, це дуже важлива подія як для Нафтогазу, так і для держави в цілому з точки зору довіри інвесторів, з точки зору довіри кредиторів до України і до нашого сегменту нафтогазового. Насправді Нафтогаз вийшов з дефолту, досягнувши дуже привабливих умов реструктуризації за євробандами. На цьому тижні ми розрахувались по відповідних платежах повністю. Тому на сьогоднішній день маю повідомити, що Нафтогаз вже не знаходиться в технічному дефолті, є абсолютно здоровою з точки зору фінансів організацією і впевнено дивиться в наступну зиму.